Не буде Маріуполя, не буде України. Чем больше мы будем здесь стоять, тем будет проще дышать и нашей столице, и всей Украине в целом. А потом, когда настанет время, мы пойдем в контратаку и уничтожим всех вокруг, кто здесь стоит в Мариуполе. Кто там старший серед полонених? Руш попереду, руки за голову. Розвернися, сідай, дозволено. Є розмова з холоду, полум'я. 8 років минуло вироком. Що тепер мені скажеш, іроди? Де ховати вас всіх могилами? Що робитимуть ваші сироди? Я стояв тут, стою туди досі я. Як тобі ця нова Новоросія? Я не просив до вашого острова. Ти мене винути пострілом. В цьому полумі втратили розуму. Як тобі ці палаючі посліди? Окривавлені досвідом. Чи ти встиг помилитися Господу? We hope you can save their lives. Please don't let them die. Я кричал, насколько я мог, чтобы нас услышали и применили к нам процедуру экстракции. Зов за гарматолом мороком, калібри летять примарами, лікарями українства хорого. Врачувати йде Україною. Чудний доктор зі своїми рекрутами. Вас осталі червона калиною. Знову травень кровить Маріуполем. Моє місто Марії зі звичкою. Зустрічає георгіївською стрічкою. Богоматір зі свічкою. Дочекалася сина у вічі. Розкажи тому ляху про москаля. Передай йому кожне слово. Це мій дім, це мій Крим, це моя земля. Я також забираю мову. Героев из дезертиров и бойцов, которые добровольно сдались в плен, они выбрали путь позора, и ни в коем случае этих людей героизировать не стоит.